все придумывалось на кастинге. Участие, команда, тренировка. Это желание, просто мы все хотели. Это видно по вашим глазам. Мне нравится, что у меня сейчас вместо крови адреналин течет по телу. С удовольствием говорю вам сумасшедшее «да». В цьому сезоні ви каталися найкраще, тому ви проходите далі. Ви в півфіналі. Это был взрыв эмоций. Я думаю, карта. Там все начали обниматься, прыгать. Тот день повлиял, я думаю, на жизнь каждого. Мы уже команда. То есть это уже большая разница с тем, как мы шли на кастинг. Мы каждый день четырем вместе. Питаемся, живем, спим. У Саши кличка «Пчелка». У Вити робот. Какой робот? Кто меня роботом называл? Мы все. Трюков сильно много умеет. Да. Вот Сережа у нас вообще молодец. Делает такие трюки, которые не каждый бы сделал бы. Но некоторые думают, что наоборот, что он дурачок. Ну так, так на каждого думают, как бы. У меня бабушки до сих пор в городе думают, что я дурачок и чё. Не ожидали, наверное, такого. Саша проснулся еще, говорил, что у него кружится голова. Мы не придали этому внимания, поехали на тренировочную базу. Катались. Ну и Саша, когда поднимался с высоты 2,5 метра, он упал вниз. Он потерял сознание. Вызвали скорую. Его забрали, и как бы мы долгое время, часа 4, мы не знали, что с ним. Переживали очень сильно. Закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, ушиб левой поясничной области. Естественно, активные физические нагрузки, в том числе езда на велосипеде, противопоказаны. Это, наверное, одна из самых опасных травм. Хоть врачи запрещают, как бы говорят, нельзя. Я плохо слушаю врачей. Я не должен подвести команду. Мы вместе вышли сюда, вместе должны выйти. We'll be right back.
Сахалине, и войну, и нужду. Громыхает гражданская война. Коллектив «Дубки» на арене шоу «Украина має талант». Ой, хлопці. Жарко? Спекотно. Взагалі, для всіх, хто перебуває тут, ваш номер загрожує інфарктом. Тому що, насправді, я ніяк не відійду від побаченого. Слухайте, у вас почуття страху зовсім атрафоване? Чи пробирає іноді ми час від часу? Ми його вбили на тренуваннях. Жах який. Панове судді, в мене просто забракло слів. Ви як це пережили взагалі, влади? Тяжело, мне кажется, пульс 240 минимум. Вы, ребят, вы умеете летать просто. Вот и все. И... Спасибо. Пускай там говорят, знаете, дурачки, не дурачки, это все такое. Я думаю, про нас тоже много чего говорят. Кто-то думает, что мы странные. Это нормально. Это просто взрыв. Вот ваше выступление – это взрыв. Абсолютно. Все круто, и в постановку вы сумели так вписаться органично. И это сальто. Это невероятно просто. Просто тяжело словами описать, ребят. Я могу вас только поздравить с таким выступлением, снять шляпу. Дякую, спасибо. Влада. Игорю, сейчас... виступу я чула чиї злякані зойки. Бува, не твої? Ну і мої також. Я хочу сказати, що от, крім слова сальто, Влад же більше нічого не скаже. Що це були за елементи? Вау-вау, супер-пупер. Ми цього не знаємо, а от сальто це те, що ми єдине можемо. А, ще був синхронний такий з'їзд. Абсолютна новинка для нашого шоу. Що я хочу сказати, звернути на що увагу, що з того моменту, як був кастинг, все стало вищими. Гірки стали вищими, так? Вогню додали, а вам однаково. І відчуваю, що потенціал є ще великий, і ви можете показати ще не один блокбастер-вестерн своїми залізними конями. Я думаю, глядачі вас оцінять. І шановні хлопці українські, підлітки і старші, не повторюйте те, що ви тільки що бачили. Тому що якщо ви не вмієте цього робити, то це краще не повторювати, правильно? Звичайно. А вам спасибі. Слава, тобі слово. Мені шкода, що глядачі не можуть відчути всієї цієї атмосфери. І мені здається, що телевізор не може передати ці емоції, які тут вирують. Оксана, ти така перелякана, що може передати? Я, до речі, також. Я присоединяюсь, тому що, мені кажется, у нас тут у всіх, включая кожного зрителя, сидящего в этом залі, такой виброс адреналіна, що нас немножко підбрасує. Ми за хлопців боялися реально. Ніколи нічого подобного не испытывала в наших проектах. Я горжусь тим, що наш сьогоднішній, наш этот год, этот эфир и последующие эфиры могут позволить себе представить таких участников, потому как до этого, конечно же, мы не могли себе это и представить. И я рада, что мы расширились, что у нас появилась арена, и что мы можем видеть эти головокружительные трюки, название которым, наверное, вы сами даже не знаете, делаете, да и все, и делаете, и честь даже отдаете во время трюков. Молодцы, ребят. Ну, у меня, если честно, наверное, так же, как и у моих коллег, по большому счету длинных фраз нет, есть только возгласы. Ух ты, вау, круто, мамочки. Ну и от своей 7-месячной дочери добавлю, о. Молодцы, я желаю вам сегодня тоже классных голосов, потому как уверена, много мальчишек и девчонок, которые смотрят сегодняшний проект, будут за вас голосовать. Я желаю вам удачи. Спасибо. Хлопцы, как на мене, щойно, завдяки вам в Україні, кількість поціновувачів екстриму збільшилася одразу на кілька мільйонів. І ось до них зараз і хочу звернутися. Адже саме у ваших силах зробити так, щоб мрія цієї невловимої четвірки сьогодні справдилася. І вони потрапили до великого фіналу четвертого сезону та поборолися там за перемогу. Потрібно для цього тільки зателефонувати 0900-102-007 або надіслати смс з кодом 07 на короткий номер 7766
Якщо ваших голосів буде вдосталь, у хлопців з'явиться привід для радості. Тільки не голосуйте зараз, дочекайтеся відкриття телефонних ліній. Хлопці, дякую вам за незабутні емоції. Думаю, що найекстремальніше для вас ще попереду. Очікування вирішення вашої долі. Воно нічим не може порівнятися, погодьтеся. Тож, щасти вам сьогодні. Це був колектив «Дубки».